Доброчинний концерт відбувся у міському будинку культури. Ініціаторами заходу виступали благодійні фонди Виноградів та Едьмашарт з міста Ерт Угорщини, а також адміністрація Виноградівського району та угорське консульство з міста Берегово. Крім виступів учнів та викладачів Неветленфолівської школи мистецтв, у залі будинку культури діяла благодійна виставка «Ярмарок виноградівських митців». В ході концерту кожен міг долучитися до благодійного внеску. Ця сім'я дуже бідує. Там багато своїх проблем. Хлопчик в півтора року має таку дуже важку хворобу. І тому дуже приємно, що наші люди відгукнулися на цю подію, прийшли на цей концерт і фінансово підтримали хворого Сашика. Громадський благодійний фонд виноградів був заснований 2 роки тому. За цей час завдяки їхнім благодійним акціям і скринькам добра та милосердя було надано фінансову допомогу на лікування 30 важкохворим дітям. Щоб розпочати важкий процес лікування, для Сашка Костур батькам потрібно зібрати 100 тисяч гривень. Я тільки що говорив з мамою Сашика. Вона дуже дякує всім, хто надав їм таку суттєву фінансову допомогу. 69 тисяч – це великі гроші, але акція не закінчується. Ми продовжуємо далі. Завтра в місті буде виставлено бігборд великий. Проводить акцію кафе «Кебаб», дуже цікаву акцію. 19 скринь благодійних сьогодні розміщено по торговим точкам, банкам. Тобто акція продовжується, і ми думаємо, що та оголошена сума в 100 тисяч гривень, що ця сума буде зібрана для здоров'я цього хлопчика.